Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковочці посилочка з AliExpress. Вона була в дорозі 18 днів, із них 5 днів по Україні. В цій посилочці має бути IP-відеокамера. Ціна її $12. Що ж, давайте зараз її розпакуємо і подивимося, що воно собою представляє. Коробочка пуста. Ну а тут ось така зовнішня відеокамера. По характеристикам трішки пізніше. Давайте зараз подивимося комплектацію. Інструкція на англійській мові. Сама камера. Блок живлення. І два кульочка з кріпленнями. Все, більше тут нічого немає. А зараз більш детально по характеристикам самої камери. Корпус камери виконаний з пластику, тому не дивлячись на те, що вона досить таких великих розмірів, вона є легкою. Ззаді маємо площадку для кріплення, на якій розміщено дві 5-децибельні Wi-Fi антени. Звідси також виходить і кабель для підключення живлення плюс 12 вольт і для підключення кабеля. В тому випадку, якщо камера буде підключатися до інтернету не по Wi-Fi, а по витій парі. Оскільки ця камера поворотна, то кути повороту в неї 320 градусів по горизонталі і 90 градусів по вертикалі. Спереді маємо 3,6 мм об'єктив з кутом огляду 120 градусів, під яким розміщено 2-мегапіксельну матрицю від Sony. Оптичного зуму тут немає, маємо лише 4-кратний цифровий. Роздільна здатність відео, в якому знімає камера, Full HD. Також спереді розміщено мікрофон і датчик освітлення для автоматичного перемикання режиму день-ніч. По боках об'єктива і знизу маємо 8 світлодіодів, 4 з яких інфрачервоні для нічної підсвітки. В цьому режимі камера знімає чорно-біле зображення на відстань до 30 метрів. Також маємо 4 LED-світлодіоди. В цьому режимі камера буде працювати в якості прожектора і буде знімати кольорово. Звичайно, наскільки це можливо вночі. Все це можна виставити програмно, пізніше ми це розберемо. Ззаді маємо динамік і знизу під резиновою заглушечкою у нас розміщений слот під карти пам'яті microSD, підтримується розмір до 128 ГБ, і кнопка скидання. Для того, щоб почати користуватися самою камерою, нам потрібно на смартфон скачати додаток ICC. Для цього беремо інструкцію. На першій сторінці маємо QR-код. Відскануємо його сканером штрих-кодів. Це посилання відкриваємо в браузері. І нас перекидає в Play Market, і звідси вже скачуємо і встановлюємо потрібний нам додаток. Додаток встановлено, відкриваємо його.
Приймаємо ліцензійну угоду. При першому запуску вам потрібно буде пройти нескладну процедуру реєстрації. Оскільки в мене вже є аккаунт, тому я просто ввожу логін і пароль. Після вводу логіна і пароля ми попадаємо в перше вікно камери, де в нас будуть відображатися всі камери, які в нас підключені. Другий розділ – це будуть відображатися фото і відеозаписи, зроблені камерою. Третій розділ – це хмарне сховище. І четвертий – коротеньке налаштування аккаунта. І так, щоб додати камеру, нам потрібно в першу чергу підключити саму камеру до блока живлення. Блок живлення працює. Зараз почекаємо секунд 15-20, поки камера пройде самодіагностику і подасть звуковий сигнал, що вона готова до підключення. System starting up. Wait to be configured. Камера подала звуковий сигнал, що вона готова до підключення. Тепер тиснемо хрестик додатку, підключення по Wi-Fi. В цьому вікні нам потрібно буде ввести логін і пароль від вашої Wi-Fi мережі. І чекаємо з'єднання з камерою. Login. Please wait. Connect to router successfully. В слідуючому вікні нам потрібно ввести пароль від камери, щоб до неї мали доступ тільки ми. Тут ми вибираємо назву камери. Можна вибрати з запропонованих, можна ввести свою назву. Наприклад, вулиця. Зберігаємо. Тут можна вибрати або вимкнути, щоб камера працювала по сигналу тривоги, або вимкнути. Все це, звичайно, можна змінити пізніше, поки що залишаємо так. Далі. Все, наша камера додана. Тепер тиснемо на скріншот камери. І ми попадаємо в головне вікно. На головному вікні в нас зображення самої камери і найбільше часто вживані налаштування, виведені під скріншот камери. Тут маємо вимкнути динамік, щоб прослухати звук з камери. Змінити якість зображення. Якщо у вас декілька камер, можна вивести сіточку на екран і буде показуватися 1, 2, 3, 4, в залежності від того, скільки у вас камер. Вирізати деякий фрагмент з камери, відповідно розвернути зображення на весь екран, переглянути архів записів на карті пам'яті. Також можна зробити скріншот із зображення, яке на даний момент транслюється, або передати звук на саму камеру. В режимі PTZ це можна рухати камерою вліво-вправо, вгору-вниз. Звичайно, це все можна робити і пальцем. І в розділі підсвіточка тут виведені налаштування, як буде вести себе камера у нічний час. Для прикладу, якщо вибрано кольоровий режим, то відповідно в нічний час будуть вмикатися 4 LED-світодіоди, камера буде працювати в режимі прожектора і освітлювати необхідну вам територію. Якщо вибрано чорно-білий режим, то відповідно будуть працювати 4 інфрачервоні світодіоди, камера буде знімати в чорно-білому режимі на відстань до 30 метрів. І подвійний режим. В цьому вже режимі камера буде працювати з інфрачервоними світодіодами. Але якщо в випадку спрацювання датчика руху, вмикаються 4 LED-світодіоди, освітлюють відповідно об'єкт. І в залежності від того, який час освітлення ви виставили, відповідно стільки вони будуть світити. Потім камера знову переходить в нічний режим і буде знімати чорно-біле зображення. Це основні налаштування по камері. Більш детальні налаштування знаходяться тут. Зараз ми їх розглянемо. В першому пункті можна змінити назву камери.
поміняти мову додатка, змінити швидкість повороту камери і змінити гучність вбудованого динаміка. Не забуваємо після всіх цих маніпуляцій з меню тиснути кнопочку «Зберегти». Інакше, якщо ви просто вийдете, налаштування не збережуться. Другий пункт керування паролями. Тут ми змінюємо пароль до камери. Третій пункт, якщо він у вас увімкнений, то це налаштування сигналу тривоги. Тут ми можемо вибрати, що буде писатися у випадку спрацювання датчика руху. Або буде робитися просто фото, або буде записуватись відео. Також можна ввімкнути сирену, яка буде лунати з динаміка у випадку спрацювання датчика руху. Можна вибрати із готових запропонованих варіантів. Всі вони на англійській мові. Або записати своє 30-секундне повідомлення, яке буде програватися у випадку спрацювання датчика. Також можна виставити або вимкнути оповіщення у випадку тривоги, які будуть приходити до вас на телефон. Ну і в останніх пунктах можна виставити режим детекції цілодобово або за розкладом. Також можна змінити чутливість датчика руху. І відповідно ввімкнути або вимкнути детекцію силуета людини в кадрі. Також, помимо того, що можна виставити датчик руху на силует людини, можна також вибрати кордон або площу, яку буде охороняти сама камера. Для цього тиснемо на кордон, для прикладу. У нас з'являється лінія. Ми її можемо змінювати в будь-якому напрямку. Наприклад, ми хочемо, щоб ця сторона не охоронялася камерою, а якщо людина або хтось перетне оцю лінію в цьому напрямку, відповідно спрацює датчик руху і нам прийде оповіщення на телефон. Тут ми вибираємо, в якому напрямку буде спрацьовувати датчик руху. Якщо, наприклад, в цьому напрямку перетнули нашу лінію, відповідно спрацює датчик руху. Якщо ми вибрали, що буде в обох напрямках спрацьовувати датчик, то відповідно вибираємо цю лінію. Також можна вибрати охороняємо площу. В залежності від того, яку площу ми вибираємо, наприклад, прямоугольник, вибираємо потрібні нам розміри. Наприклад, у вас стоїть автомобіль, ви вибрали площу покриття автомобіля, і якщо хтось близько підійде до вашого автомобіля, відповідно спрацює датчик руху. У зоні, яка не відповідає цій площі, датчик руху не буде спрацьовувати і відповідно вам не будуть приходити на телефон лишні оповіщення, які вам просто не потрібні. Четвертий пункт – це керування пам'яттю на флешки. Як буде розподілятися пам'ять. Якщо вибрано циклічно, то відповідно при заповненні пам'яті старі записи будуть видалятися, а поверх будуть писатися нові. Хмарне сховище, п'ятий пункт. Якщо воно у вас підключене, то крім того, що камера буде писати на карту пам'яті, всі відеозаписи будуть дублюватися на хмарне сховище. У випадку, якщо камеру, наприклад, викрадуть або пошкодять, то всі відеозаписи зберігатимуться тут і до них матимете доступ тільки ви і можете в будь-який час їх переглянути. Спочатку вам дається тут 3 дня безкоштовного користування, а далі ви вже вибираєте, в залежності від того, який тарифний план вам потрібен, оплачуєте і користуєтесь, якщо воно вам потрібно, звичайно. Налаштування запису. Тут можна вибрати, яким розміром буде писатися відеоролик. Також можна вимкнути або вимкнути звук для запису і вибрати якість відео. Від дуже низької до самої кращої. Додаткові налаштування. Тут можна вибрати кодек, в якому буде писатися відео. Налаштування мережі. Відповідно, тут
будуть відображатися всі ваші Wi-Fi мережі і відповідно та мережа, до якої підключена ваша камера. Також дуже зручний варіант – це підключення камери напряму до смартфона без використання інтернету. Для цього потрібно вибрати режим IP-точки доступу, зберігати, і камера автоматично переключиться на пряме підключення телефона і камери. І останній пункт – тут вся інформація про вашу камеру. Її серійний номер, версія прошивочки і вся інша технічна інформація. Ну що ж, в принципі, це все по налаштуваннях і підключенню камери. Зараз переходимо до встановлення і тестування. І так, прийшов час вішати камеру. Камеру я хочу повісити ось тут на углу. Підключення буде по витій парі, оскільки по Wi-Fi роутер знаходиться з іншої сторони будинку. Між ним буде дві стіни досить товсті, тому сигнал буде не ахти. Оскільки в мене є вита пара, то і підключення буде по ній. І так, для підключення я все приготував. Вита пара, набір конекторів ці свіжі, також тестер для перевірки. Сама камера, живлення буде йти по витій парі. Я не буду тягнути до камери 220 вольт. Блок живлення буде знаходитись біля роутера. Потім буде підключені ось такі PoE-спліттери. Один з них буде підключений до роутера, сюди буде 12 вольт подано. Потім йде на виту пару. І з боку камери буде аналогічний спліттер. Сюди вита пара і тут уже йде 12 вольт і сигнал на саму камеру. Все це я хочу заховати в ось таку розподільчу коробочку на захист від доща. Ну що ж, все готово, можна приступати до монтажу. І так, повісив я камеру, роз'єми заховав у коробочку. Підключав я її по витій парі, оскільки Wi-Fi сюди реально фігово добиває з іншої сторони будинку. Живлення також йде по витій парі плюс 12 вольт. Зараз перевіримо, наскільки якісна картинка цієї камери. Ну а зараз беремо смартфон і відкриваємо додаток ICC. Як ми бачимо, наша камера знаходиться онлайн. Відкриваємо її. І в нас є зображення з нашої камери. Зараз я його розверну на весь екран. За мовчанням зображення виводиться в середній якості. При бажанні ви його можете змінити до максимальної. На жаль, в мобільній версії додатка по якості зображення мінімум налаштувань. Більш детальне налаштування можна зробити на відеореєстраторі, якщо камера у вас підключена до нього, або за допомогою програми CMS. Зараз я перейду до комп'ютера і подивимося, наскільки адекватно спрацьовує датчик розпізнавання силуету людини в кадрі на даній камері. Так, запускаємо на комп'ютері програму CMS. Камера в мене вже додавлена. По налаштуваннях програми я зупинятися не буду. Тут все інтуїтивно просто. Джойстик для керування камерою. Можна налаштувати якість зображення, яскравість, контраст, насиченість кольорів, відтінок. У мене все по дефолту. На даний момент мене цікавить, наскільки ефективно працює датчик руху. Тому я трішки походив тут перед камерою, вперед-назад. Подивимося, на якій відстані він спрацьовує. Для цього відкриваємо записи. Вибираємо нашу камеру і пошук всіх записів. І серед списку відеозаписів вибираємо той, що нам потрібен. Значить, я десь у половині ходив.
Відкриваємо його. І так, як ми бачимо, поки що датчик руху не спрацював. А почав працювати він десь на відстані приблизно метрів з 20-25. Як ми бачимо, силует виділився. В цей момент мені приходили оповіщення про рух в камері. Як ми бачимо, на тварин вона не реагує, а реагує тільки на людину. Це досить зручно. Менше оповіщень буде. І менше буде займатися пам'яті на флешки. Ну що ж, а зараз дочекаємося ночі і подивимося, наскільки буде ефективно це працювати вночі. І так, на годиннику 23:22 камера перейшла в нічний режим. На даний момент вона працює з 4 інфрачервоними світлодіодами. Як ми бачимо, на заявлені 30 метрів інфрачервоні світлодіодики прекрасно працюють. Територію всю видно. Я трішки вже походив туди-сюди. І зараз подивимося на відеозаписі, як спрацьовує датчик руху на силует людини. Відкриваємо записи. Знаходимо новенькі. І дивимося. Ось перший запис. Як ми бачимо, датчик спрацьовує. Так само, як і вдень, на відстань до 20 метрів і все. Далі він вже не улавлює рух. Але як ми бачимо, інфрачервона підсвітка прекрасно працює. 4 інфрачервоні світлодіоди досить потужні. На слідуючому відео я перемкнув режим роботи камери на подвійний, а саме вона працює в інфрачервоному режимі. Я зараз вийду, камера має вловити рух і вімкнути 4 LED світлодіоди. Подивимося, наскільки якісно вона освітлює територію вночі. Як ми бачимо, я вийшов, камера вловила рух і вімкнула 4 LED світлодіоди. В такому режимі вона знімає кольорове зображення. Знову ж таки, світлодіодики досить потужні, більше ніж на 30 метрів освітлюють площу. І в цьому режимі датчик людини теж спрацьовує на відстань до 20 метрів. Як ми бачимо, я відійшов на 20 метрів. Все, далі він не працює. Я підійшов на відстань до 20 метрів і знову датчик спрацював. Як ми бачимо, силует людини розпізнається. Ну і в кінці коротенький підсумок по самій камері. За свої кошти камера досить таки непогана. Відмінна якість зображення як вдень, так і вночі. Із чудовою інфрачервоною підсвіткою, яка досить сильна. Ну і плюсом є те, що мається 4 LED світлодіоди, за допомогою яких камера може працювати в режимі прожектора. Датчик розпізнавання силуету людини в кадрі як вдень, так і вночі спрацьовує на відстань не більше ніж 20 метрів.
Ну, я думаю, цього буде достатньо. Ну, а в іншому побачимо, наскільки довго вона попрацює в дощ або в сніг. Ну що ж, на цьому все. Якщо відео було для вас корисне, не забуваємо за лайки і підписку. І до зустрічі на моєму каналі.